Шипова, мешканка будинку по вулиці Космонавтів. Жінка говорить, сьогодні треба дезінфікувати все, особливо речі, яких постійно торкаються різні люди. Тільки положительно. Лише позитивно, звичайно, безумовно, це треба робити. Тим паче у нашому будинку господарські сходи. З 17 березня понад 200 співробітників керуючої компанії обробляють 375 будинків. Ми протягом кожного дня максимально попадаємо до кожного під'їзду. Обробляємо під'їзди санідезом, який затверджено МОЗом на сьогодні. По своїй структурі це той засіб, який удаляє повністю навіть снід. Тому за вірус, коновірус ми не хвилюємося. Дезінфекція до тарифу не входить. На сьогодні керуюча компанія працює в режимі карантину. Ми виконуємо в першу чергу аварійні та критичні заявки мешканців наших будинків. В свою чергу хочу звернутися до співвласників будинків, які знаходяться в управлінні «Місто для людей Миколаїв». Ніхто не звільняє нас від своєчасної сплати за послугу управління. Це перш за все. І також прошу навчитися поважати тих людей, які на сьогодні турбуються та переживають за своїх співвласників. Да? І в режим карантину вони не самоізольовуються і продовжують надавати послугу управління. Обробляють місця загального користування. Кожне утро ми розводимо санідез. Щоранку ми розводимо дезінфікуючий засіб санідез та оприскуємо ручки, кнопки, перила у будинках, в яких працюємо. Хвилюємось за здоров'я наших мешканців. Протягом дня обробляють 1090 під'їздів. Використовують близько 800 літрів розчину. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.